А не сыграть ли вам на контрабасе что-нибудь веселенькое, а? Под музыку, говорят, ветер лучше надувает паруса. Вітаю, друзі! Для початку скажу, що на фоні тих подій, які відбуваються навколо України, в світі, навколо тих подій, які низкою такої якихось нехороших речей відбулися в Заводському, це і злочин, коли людина, мешканець Заводського, вистрілив в голову своїй дружині, і тих людей, які просто заарештували за те, що вони продавали наркотики, я впевнений, що здивувати вас чимось ще доволі таке складно буде мені. Однак, я спробую. Зараз у нас буде невеличка розмова із людиною, яка дуже відома всім, в більшості випадків в інтернеті. Більшість його не знає. Але я спробую вас сьогодні з ним познайомити, тому що я отримав трошки задоволення від спілкування з ним зараз. І я думаю, що таке цікаве спілкування в нас і буде далі. Підписуйтесь зараз на канал, а я пропоную вам розмову. Друзі, перед вами Леонтій Олександрович Маєвський. Пане Леонтію, наші щирі вітання. Ви людина, яка все життя прожив у Києві. Ваші плани? Ви будете в інтернеті розказувати, ще якісь цікаві будуть розмови? Буду до тих пір, поки мене окончательно, як кажуть, не закриють всі акаунти. Останній час акаунт існує не більше 2 тижнів. Ну, я так розумію, що скаржаться люди з якоюсь метою. Щось не подобається. Нікому не подобається правда. Та правда ж. Правда ж, це не подобається, да. Я даю факти, даю цифри, ті, що є офіційні дані. Це не подобається слугам. Я читав, да, в ливреях, да, в зелених. Я зрозумів. Зеленим. Да. Дуже їм не подобається, коли спростовують. І у них є спеціальні люди, які за цим слідкують. Вони негайно пишуть скарги. І у мене вже закінчились номери телефонів для того, щоб реєструвати чергові акаунти. Розповідають про те, що Росія нападе. Моя особиста думка. Путіну немає сенсу нападати зі зброєю. Він отримає за це санкції, він витратить купу грошей і все інше. Він уже це спробував в 2014-му, він спробував у 2004-му. Путін не дурак, він людина розумна. Був, принаймні, скажімо, був. І йому простіше. І що він уже й зробив? Моя думка, Зеленський президент поставлений Путіном. 5 років велась послідовна боротьба не тільки з Порошенка, а з усіма. Нас захейтять зараз. Можливо. Не тільки з Порошенка, з усім прогресивними силами, які боролись за Україну. Йшла послідовна боротьба, брехня. Людям цим задурили голову. Результатом був 19-й рік. Тому, знов повторю, з точки зору логіки, з точки зору розуму, Росії немає сенсу збройна агресія. Але Путін нездорова людина. І які у нього настрої, от тут нічого сказати не можна. Це як з вуличною собакою. Вона може підійти, ти її починаєш гладити, вона тебе рази вкусила. Інтуїтивно, чисто. Ти да, не знаєш, що у неї на умі. Ти десь трошки не той рух зробив. А у цього він людина, схожа на все, зараз важко хвора. Ну, американська розвідка говорить, що більшість тих, які відбуваються події, говорять про те, що вже назад вороття нема. Тобто кількість затрачених ресурсів, які затратила Росія на те, щоб підготувати цих військових, уже просто перевершує. А це немає, Росія, Путін не рахує ресурси, не людські, ніякі, його це не цікавить. Там з мого погляду, те, що оголосили про санкції конкретним людям, оце більш важливо, ніж санкції просто на всю Росію абстрактні. Так, я запам'ятав, колись ми на спортивних зборах, у нас досвід був, жили в гуртожитку, і в сусідній кімнаті ми лягали спати в 10, тому що у нас багато тренувань, а сусідні молодь гуляла до півночі, до часу ночі. Я був тоді в нашій кімнаті, в нашій команді наймолодший, і от мене послали молодого навести порядок. Я зайшов, сказав: так, перестаньте, а то абстрактно, получите по морді.
Виключили через 15 хвилин все назад. Тоді мій старший, у нас капітан команди, каже, йдемо покажу. Зайшов, одразу побачив самого здорового там, сказав, так, якщо ще почую, ти получиш по морді. Більше шуму не було. Треба, щоб була конкретно відповідальна особа. Тому те, що говорять американці, те, що говорить Запад, з погляду чисто військового, так, багато витрат, але треба враховувати, що в них є ще свої певні інтереси. Перестарога, от то, чого, до речі, не розуміє Зеленський, коли вимагає, щоб санкції ввели зараз, а не тоді, коли нападе. Страх перед санкціями більш суттєвий, ніж самі санкції. Якщо вже санкції введуть, так тереть вже нічого. Питання буде зараз провокативне. Я розумію, я навіть знаю, що ви відповісте. Ну, для глядачів це буде цікаво. Хто для вас Зеленський? Блазень. Давайте вип'ємо, потім допишемо. Через не можу. Через ще трохи. До кінця. І ти будеш чемпіоном. Я корінний киянин. Сюди я потрапив вперше. Десь у 79-80 році тут тесть будувався. Якби мені хтось іще в моїх навіть 40 років сказав, що я поїду жити в село, я б сміявся. Так, досить називати завод селом. Ні, до 86-го це було село Брисі. Ага. Якби воно було містом, я не знаю, чи поїхав би я жити в місто. Їхати з великого міста в маленьке – це одно, а переїхати з міста в село – це зовсім інше. Ви бачили мій двір. Я живу річкою. Річка в огороді. Я звик, я з дитинства, з 5 років, з батьками і без батьків, і водив в походах. Ми звикли до природи. Оскільки я інженер-математик, це вже хотів спитати, чим ми займалися? Це називається систем дизайнер, проєктування систем управління, як для фізичних об'єктів, так і для управління адміністративного. Скажімо так, я займався автоматизацією, починаючи від медичного обладнання, танків, і навіть приймав участь трошки в випробуваннях Бурана. Хорошо, фізика – це ваше? А у мене все... Хімія? У того, хто проєктує все моє, от хімія єдине, що мені в житті не довелось вчити. Ага. У нас не було її в інституті, а в школі я її не зрозумів, і хімія для мене темний ліс. Ну, тим не менше, є цікава річ. Займаючись бізнесом, ми займалися хімією, у нас був цех, який виробляв хімічну продукцію. Ну, H2SO4 плюс H2O, ви знаєте, ні, що це таке? Ні, основи хімії знаю. Але мій напарник, з яким ми займалися бізнесом, він був хімік. Причому хімік, геніальний хімік. Ви і бізнес був у вас, так? Да? Уже з 92-го року я працював повністю в бізнесі. Після того, як мене в 93-му оштрафували на дуже велику суму за порушення податкового законодавства, я сів і вивчив законодавство. Після цього я консультував як підприємців, так і податкову. Тобто ви вирішили з біди зробити якесь для себе корисну справу, так? Прийшли в штраф, або давай половину штрафу, но готівка. Я сказав, ні, хлопці. Я ще коли ставав на облік, я вам сказав, ви ні копійки від мене хабарі не отримаєте. Я заплачу штраф. Незвичайно. Я заплатив штраф. 3 роки чи 4 після цього мене дергали кожне півроку. Ну, платив штраф за неакуратне ведення тетраді. Після цього вони... І так можна було, так? Да? А вони вже просто плакали. Ми отримали завдання. Ми повинні вас оштрафувати. Порушень ми знайти не можемо. За що? Я кажу, пишіть. А з того часу, як тільки я зрозумів, вони перший раз сказали, я і зошит ледь вивів. Все одно буде штраф, навіщо вести. І років через 4-5 просто відчіпили. Вони зрозуміли, навіщо їм витрачати час на мене, якщо я не заплачу, якщо я купу інших, які заплатять. Після цього я 10 років не мав жодної перевірки. Хорошо, з цим зрозуміло. Що для вас націоналізм? Дивлячись, що називати націоналізмом. Скажімо,
дуже складно його відрізнити від нацизму або шовінізму. Для мене особисто це значить, що моя мова, народ, традиції народу є для мене особисто найкращими. Але вони такі само, як і мова інших народів, тих же поляків, тих же навіть росіян і їх традиції. До тих пір, поки кожен на своїй території. Але ваша рідна мова яка? Українська. Ви в Києві жили рідною, спілкувалися українською? От як не дивно, і люди кажуть, в Києві всі давно говорять українську. Вся родина, не сім'я, а родина – це чоловік 40. Угу. Це різні. Ну, це все, в принципі, там із 40 чоловік, чоловік 30 – це люди з вищою освітою, і професори, доктори, архітектори. Угу. А інші – це висококваліфіковані робітники. Угу. Між собою спілкувалися виключно українською мовою. Ну, ви зараз підтримуєте зв'язки із тими людьми, з якими працювали, чи ні? Ні, у мене нема шляху назад. Ровесники батьків, їх вже нема. Ага. З ким працювали в інституті, там було дуже мало однодумців. Все-таки у нас... І далі в 90-х вже зовсім розійшлись, тому що я пішов в бізнес, а мій найближчий товариш, який теж був з такими ж націоналістичними настроями, пішов в ХСС. А третій товариш пішов, ще до того пішов в КГБ. Всі ці історії, вони не такі прості, як здаються. Він пішов в КГБ, щоб краще заробляти, і головне, у нього не було де жити. У мене троє КГБістів були, друзі, двоє з них це були аналітики. Це угу. дуже розумні люди, і вони нікого не чіпали. Угу. Вони аналізували західну пресу, робили за нею доповіді начальства. Один угу. оцей оперативник. Він пропрацював якийсь час, і далі він працював в Чорнобилі на станції. Працював все спокійно. Після аварії ми якраз, до речі, 26 квітня 86-го року ми мали їхати події, да, ми мали їхати до нього на новосілля. І після аварії його перевели працювати в Білу Церкву і там поставили курирувати віруючих. Через два роки він подав відставку, сказав, коли я боровся з барагами, я це розумію. А коли я борюсь з людьми, які вірять в Бога, я цього не розумію. Мені не раз наголошували на тому, що от Маєвський в інтернеті чисто воює із прихильниками партії Зеленського, як вона, «Слуга народу», тільки тому, що йому платять за це кошти. Я вже сказав, значить, я ніколи в житті не працював за гроші. Бо я повторюсь, я отримував гроші за свою роботу і вибирав тільки ту роботу, яку мені цікаво. Я не отримую гроші, я піклуюсь за своїх, навіть вже не дітей, а онуків. Я хочу, щоб вони жили в здоровому суспільстві, де люди вміють думати. Думай, де? І не вірять в казки. Це не провокації. Я згоден, кожен має право на свій вибір. Але вибір має базуватись на знаннях, а не на грі на піаніно. Риба! Зеленський сказав чітко, що буде країна в смартфоні. Коли у смартфоні усі необхідні документи онлайн. Про видасть смартфон. Як ви до цього віднесете? Погано. Тут треба розділити. Я взагалі комп'ютер. Я вчився цьому, я інженер-математик, системний програміст по диплому. Я за розвиток, але все має розумні межі. По-перше, завжди у людини повинен бути вибір. Що б він не робив, треба, щоб була можливість. Хто хоче, користується смартфоном, хто не хоче, не користується смартфоном. Ну, видасть він моїй сусідці Валі смартфон. Вона телефоном не вміє толком користуватися. Я не буду брати смартфон. Значить, чому в неї буде вибір? В неї буде вибір, чи користуватися смартфоном, чи не користуватися ним. Але не в неї буде. Ну чого, їй дали смартфон. От хоче вона отримати 1000, а в неї нема смартфона. Все. Ну вже зараз півтори, кажуть, за хай, те, що... Не важно скільки. Захоче вона... А я думаю, що всі зелені, вони ж такі розумні, що для того, щоб отримувати смартфон, треба буде зареєструватись в Дії. Обов'язково. О. Обов'язково. А як? Без цього ніяк. А нащо тобі другий смартфон, якщо ти вже зареєструвався в Дії? Браво. Тепер лайк і підписка. В принципі, то, що Зеленський просить смартфони, він веде до того, щоб зробити електронне голосування.
Це Естонія голосує вся. Психологія інша. Значить, є одна проблема. У нас в Конституції написано вільний вибір і таємний. Як на смартфоні забезпечити вільний і таємний вибір? Вільний можна. І ні. А звідки? Я сяду два рази так, візьму ніж, представлю вам, скажу так, голосуй за Зеленського. Або голосуй там за Бойка. Тут уже ж з вами згоден, знаєте чому? Тому що це, да, дійсно не та країна. Люди не розуміють, чому на виборчих дільницях, не тільки у нас, а по всьому світу, кабінки і вхід тільки по одному. Це називається гарантувати вибір. На смартфонах це неможливо. На ваш погляд, це нерозумне рішення, от коли... Видавати смартфон. Ні, сама дія, сама ідея об'єднати. По-перше, дія – це, значить, все, що вони описують, я цим займаюся вже дуже давно, до дії. Я не виходжу з дому, щоб зробити всі ці роботи. Всі ці бази, всі ці доступ до них зроблені ще не за Порошенка навіть, а ще за Кучми. І доробляли з Петро, значить, бази ДРФО, цих суб'єктів підприємницької діяльності, ще були в 98-му році, здається, чи в 2000-му. Я вже ними користувався. Купа служб, реєстри, кадастри, все це діє, це просто програмка, яка дозволяє з одного місця доступитись до усіх цих баз. Я ними користувався, доступаючись до кожної окремо, з комп'ютера. Ясно. Вам зараз страшно це чи ні? Що відбувається зараз? От навкруги України, там дійсно... Навкруги України не страшно, мені страшно 73%. Я зрозумів. Питання в другому. Вам страшно зараз з оцим президентом зараз? Наскільки страшно? Не страшно, а гидко. Я вірю в людей, які стоять на фронті. І я вірю, що армія, якщо цей президент повезе себе не так, в армії... Люди підготовлені, вони зроблять те, що їм треба. І все-таки президент, він просто, от в плані оборони, він просто абсолютно нічого не розуміє. Тому він і у нас є головний командуючий тепер при Зеленському і Верховний. Верховний – це так, одежка, щоб красиво виглядала, а командує армією головнокомандуючий. Да, він там... Навірно, без команди Верховного він не зможе піти в атаку, а Верховний скаже здатись, а отут, я думаю, тут буде біда, що да? Не здасться. Отут буде біда. Військові, у них своя психологія. І оце того, Зеленський не був в армії, він ухилився. Крім того, навіть рядові багато не розуміють. Військова психологія – це окрема наука, її вчать. Леонід Олександрович, ви служив? Ні, я ж офіцер, у мене воєнна кафедра. Тобто у вас кафедра військова, так? Да? Ну і тим більше, що я ракетчик ПВО, тому це ті, хто не бачить результатів своєї праці, як кажуть. Хорошо, питання трошки місцевого рівня. Скажіть, будь ласка, ваше відношення, от ви ж слідкуєте за подіями в колишньому Лофетському районі, мені завжди цікава ваша думка була, можливо, дуже, думаю, глядачам також буде цікаво. Ваше відношення до... Події, які відбуваються в Лофетській міській раді і в Заводській міській раді. Порівняння можете? Не можу, я за ними не слідкую. Зрозумів. Я просто є, чому не слідкую, у нас абсолютно різні погляди, навіть з населенням про місцеві задачі. У нас був недавно спор, коли зробили цей спорт-атракціон. Нікому не потрібний спорт-майданчик. У Брисях отут? В Брисях. Не тільки, їх три зробили. У нас чудовий майданчик. І я навіть хвастав і в Київ показував, і куди. Той, що зробили в центрі, отут біля спиртзаводу. Мабуть, аналогічно є і з другого боку залізниці. Там, де сам завод. Ну, я це і бачив. Це чудово. Це те, що треба, і це чудово. А то, що вони зробили... Да блін, хто на ньому буде займатись? Да у кожного свій двір. У мене всі снаряддя, он в дворі стоять, все, що треба. Крім того, в такому населеному пункті, де приватний сектор, де городи, нема часу. Ти прийшов, як... На городі накачався. Яка спортплощадка. Да, для дітей як атракціон це чудово. Приїде внучка, я її обов'язково поведу. Замість того, я пишу, 50 років, скільки я знаю в Росії, є стежка повз клуб до магазину.
Да. Написав товаришу Сидоренко, що може б хоч привели її в порядок. Плани не входить, ніхто не хотів. І куча народу тут же в Фейсбуці написали, а що, тяжело пройти протоптаний? Спитав у Сидоренка, як би оцей кусочок, чи тротуар зробити, чи ще щось. Не передбачено. Ми а вам... була відповідь, да? Сидоренко молодець, він юрист. На всі запити він відповідає. Пише дуже грамотно, часто просто це чиста відписка, але відписка зроблена, Рома. Він юрист. Да, я вже розбираюся з цих. Грамотно відповідає, вічливо, вчасно. Тобто, от по поводу листування у мене ніяких питань нема. І знов таки, і тут же люди мені пишуть, а що тобі трудно там пройти? Да, трудно, хлопці. Якщо я після дощу їду там велосипедом, колеса скользять. А якщо їду по дорозі, на мене бруд летить з-під колеса автомобіля. А ну, цього, от, тому я і не розумію. У мене одні інтереси, у людей інші. Люди, які звикли жити в багні, їм не треба з нього вилазити. Багато є речей, які неоднозначні. Тягнуть водогіном і асфальт на наших вулицях. От то, що ми якраз по поводу вибору говорили. І питали, чи хочеш, щоб асфальтували Сульську? З одного боку хочу, тому що дуже пильна літку. Але зараз по ній їздять машини швидкістю максимум 40. Буде асфальт, будуть їздити 90. Це чиста наша психологія, це хамство наших людей. Ваше бачення от розвитку заводської ТГ, вона спроможна? В подальшому буде? Все залежить від людей. Всі, будь-яка організація спроможна, якщо люди хочуть і є відповідні організатори. В чому ви некомпетентні, скажіть, будь ласка? Є якесь питання? Ні, я про в'язання мовчу, просто щось друге. Чому заводи в тому ж сільському господарстві, в тій же хімії, в тій же управлінні, типу ОТГ і в інтересах громадян. Я з іншого світу. Я не дуже розумію. Тобто ми чудово спілкуємося з усіми відносно того, що стосується городу. Я питаю, мені розповідають, я з сусідами, можу, у мене багато інструментів. Ну ви ж розумієте, да, що людей важко навчити, вони не хочуть вчитися. Бачите, ви самі сказали те, що я хотів сказати. Я хочу навчити людей вчитись. Нас вчили, я виріс в середовищі, де нас вчили вчитись. А і попав так, що в старших класах я вчився в спецшколі, а далі в інституті у нас був спеціальний, це три групи, яких вчили в першу чергу вчитись. Нам на екзамени по всіх предметах ведучі казали, а чого ти без книжки прийшов? Ти що, дурак? Наше ти будеш пам'ятати те, що є у справочниках? Відкрий, почитай. Якщо прийшов книжки, мінус без справочника, мінус один бал. Зразу. Угу. Незалежно від того, що ти відповіси. От ти книжку на пам'ять знаєш. Якщо ти не вмієш користуватись книжкою, грош тобі ціна як спеціалісту. Я хочу, щоб навчились приймати інформацію, а не в чутки. Перевіряти і думати. Як яскравий приклад у цей, що популярний, Порошенко збагатився 82 рази. Ага, да-да-да, кстати, інтересно. Дуже популярна штука, скільки всім пояснює. А тепер, кажу, включай мозги. Угу. У нього був 1,6 мільярда. Угу. 82 рази, стало 134 мільярда. Тобто він тепер у нас четвертий в списку найбагатших людей світу. Угу. У нього більше, ніж у Біла Гейтса. Ви, говорю, хоч трошки думаєте, що ви пишете? Ну, мені ще цікава була ваша думка за велике будівництво. Дуже цікава. Ви стверджуєте, що програми такої немає. Читаю, там дівчата пишуть і пані Єлена Самусєва, і Самусєв, вони прихильники саме цієї партії, вони прихильники пана Зеленського. То... Я стверджую не тільки, що її немає, а що програми президента «Велике будівництво» в принципі не може бути. Чому? По Конституції президент цими питаннями не займається. Це питання уряду. Тому не може бути такої програми навіть в принципі. Якщо вона навіть є, вона не буде законною. А її нема. Її дійсно нема. Є
ініціатива президента, він дав завдання уряду, так от всі дороги зараз будуються за програмою, прийнятою урядом Гройсмана у 2018 році, яка називається «Програма ремонту будівництва доріг на 2018-2022 роки». Зелена Україна була, це знов-таки, це ніяк не програма, це, можна сказати, ініціатива президента. Він дав уряду зробити програму, яка буде вже називатись зовсім інакше, до, здається, листопада чи грудня. Програму уряд не зробив. Уряд вже ігнорує президента, так як і всі інші. Програма – це велике спортівництво. Чи як вона? Здорова Україна. Знов, це не програма, це ініціатива. Дано доручення уряду розробити відповідну програму. Уряд не зробив, тому що йому указання президента до лампочки. Ну, забили іншим словом. Нездатні. Ну, як чесно, можна... чесно кажучи, от, ви знаєте, ми сміємося з цим. Да? От, я, мені дійсно смішно, це то, що дійсно от, бачиш глупості, ти з неї інколи смієшся. Коли людина падає, це часом больно. Але коли людина дійсно робить глупость, це смішно. О, а ми сміємося, і ми з таким подивом, я зрозумів, що ми ж сміємося над Україною, над своїми. Ми сміємося над собою, так. Да.